До початку урочистого параду його учасники помітно нервують. Господарі одягають на своїх найкращих друзів дорогі нашийники та знову і знову вичісують і без того блискучу шерсть. Зовнішньому вигляду своїх улюбленців учасники виставки традиційно приділяють більше уваги, ніж власному. Адже на таких заходах, як то кажуть, вище коліна ніхто не дивиться. Хоча не помітити ось цього німецького дола, який на задніх лапах вищий навіть за господаря, дуже важко. Він тут найбільший, а головне – найтитулованіший – змій, чемпіон Європи з купи вмінь та талантів. Пес дуже великий, дуже красивий, дуже воспитаний, дуже дресирований і дуже тренірований. У нього здані програми «Караульна служба», «Собака в місті», «Общий курс дресировки» і «Защитно-караульна служба». А от Яя – найменша із присутніх собак. Поруч із свиноподібним змієм вона – справжня моська. Утім, це не заважає відчувати себе гігантом та повноправною господиною у житті господарів та оточуючих. Відкриваються двері автомобіля, ми запрыгиваем на сидіння водителя, ми лаємо на гаїшників, ми в обов'язковому порядку охороняємо хазяїна і готові дати за нього життя непременно і абсолютно без страху. Утім, захистити свого господаря тут готові усі присутні 200 собак, навіть ціною власного життя. І це для господаря найвища нагорода. Німецька овчарка Adidas. А ось цей пес ніколи не гавкає, навіть при нападі. Він лякає ворогів своїми майже прозорими очима та схожістю з вовками. Фенікс – один з десятки аляскінських маламутів в Україні. Він молодий, слухняний, але має один вагомий мінус. У них нет хозяина. У них есть или друг, или выше их, то есть вожак стаи. Эта порода, в принципе, вот все фильмы, которые вы смотрите с волками, это большую часть вот аляскинские маламуты. Они более всего похожи на волков. Ще один ексклюзив на виставці – угорський кувас на ім'я Бастилія. Вона – єдиний у Черкасах пес такої рідкісної та старої породи, який сьогодні вже більше 1000 років. Мати таку собаку раніше могли лише заможні угорські вельможі. Плюси цього пса – рідкісний розум та безмежна любов до людини. Вот, если собака не на охране, она для человека не представляет совершенно никакой опасности вообще. То есть идеальный друг, партнер. Если собака на охране, она как бы, ну вообще не зарегистрирована в Европе ни одного нападения собаки на человека этой породы. Побачити таких рідкісних та талановитих собак нині можна лише на спеціалізованих виставках. Судді впевнені, Черкаси вже скоро можуть стати повноправною столицею не лише всеукраїнських, а й міжнародних експозицій. А чому б ні? Могут, да, я считаю, вполне. Тем более, с учетом того, что, я знаю, в Черкассы приехали, вернее, собрались представители не только, скажем так, непосредственно аборигенные собаки, которые проживают в самом городе Черкассы или там ближайших, а приехали представители из других городов, поэтому вполне это реально. В этой выставке участвуют мультичемпионы, то есть Лаки, наш такой очень-очень знаменитый йоркширский терьер, вот, который за, буквально вот в прошлом месяце защитил свой титул, подтвердил титул. Мультичемпіона. Талант кожного чотирилапого з понад 30 представлених порід судді оцінили. Утім, найбільше уваги, найважчі мішок із кормом та перше місце у підсумку дістався гості з Києва – московські сторожові. Друге та третє місця – у черкаських фокстер'єра та німецької вівчарки Дюни. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, Вік, Кановини.